растет, и вот их стало на 6 больше вчера. Наблюдаете ли вы сейчас какие-то предпосылки к освобождению политических заключенных? Наблюдаете ли вы какие-то переговорные процессы, или сейчас это все в какой-то стагнации? Нет, ну переговоры происходят в значительной мере, как мы знаем, вот, например, по переговорам, которые были в прошлом году, часто это переговоры в закрытом режиме. И это, кстати, правильно, потому что публичные переговоры по таким деликатным темам, они не приводят к успеху, а наоборот часто дают прям противоположный результат. Здесь вот нужна тишина и усилия разных сторон. Причем очень часто на эти усилия по освобождению людей, находящихся в российских тюрьмах, уходят месяцы, а то и годы. Поэтому переговоры по обмену, потому что формально как бы это так происходит, они как были, так и есть, но сейчас, да, к сожалению, они вступили в определенную фазу стагнации, есть зависание как по переговорам по Донбассу, так и переговорам с Россией об обмене политзаключенными. Поэтому мне здесь сложно комментировать. Я думаю, что об этом лучше спрашивать украинских переговорщиков. И, кстати, очень важно, чтобы вот те люди, которые, ну, в частности, в офисе президента и в правительстве, которые занимают, а также в офисе омбудсмана Украины, которые занимаются этими переговорами, чтобы вот они постоянно обновляли список. Вот появились новые политзаключенные, и очень важно, чтобы вот фамилии этих людей появились в списках на обмен. Потому что это такой иногда процесс, который выглядит рутинно, но это судьбы живых людей. Поэтому очень важно, чтобы вот здесь постоянно о каждом конкретном заключенном было упоминание, чтобы о каждом конкретном человеке, оказавшемся в такой ситуации, велись переговоры. Во время своего выступления в постоянном совете ОБСЕ в Вене посол Соединенных Штатов Америки в ОБСЕ Джеймс Гилмор сказал, что Россия продолжает милитаризацию оккупированного Крыма, осуществляет на полуострове незаконный призыв и проводит так называемое голосование за поправки в Конституцию РФ. Кроме того, проводятся массовые рейды, в результате последнего из которых были задержаны семеро крымских татар. Давайте послушаем его цитату. Сполучені Штати, як і раніше, стурбовані мілітаризацією Росією Криму. Отже, скажімо кілька слів про Крим сьогодні. Москва перевезла до Криму літаки, здатні нести ядерні заряди, ракети, іншу зброю, боєприпаси та військовий персонал. І збільшила свою військову присутність в Чорному та Азовському морях, включно з Керченською протокою. Це широко відомо. Вона призвала майже 24 тисячі молодих кримчан у російські збройні сили. Ясно, що призови Росією жителів Криму в свої збройні сили несумісні з міжнародним гуманітарним правом, застосовуваним до військової окупації. Нас турбує звістка про те, що 7 липня окупаційна влада провела ще один раунд масових рейдів на будинки кримських татар в декількох містах на півострові. Під час цих рейдів були заарештовані 7 кримськотатарських активістів, очевидно, під звичайним приводом звинувачень у тероризмі, висунутих у помсту за їх опозицію російській окупації. Москва демонструє свою зневагу до суверенітету України відповідно до міжнародного права зовсім нещодавно, організувавши голосування на українській території за нещодавній конституційний плебісцит у Росії. Ми стурбовані численними повідомленнями про спроби змусити кримськотатарських політв'язнів брати участь у голосуванні на плебісциті. Достаточно ли сегодня, как вы думаете, Соединенные Штаты Америки оказывают поддержку Украине как страна, которая когда-то нам гарантировала нашу территориальную целостность? Ну, что касается гарантий, я напомню, и Россия гарантировала. Да. По Будапештскому меморандуму и Россия гарантировала. Второе важное обстоятельство, которое надо понимать, ну и появляются сейчас косвенные свидетельства этой ситуации. Политически Соединенные Штаты нас поддерживают. И Соединенные Штаты вместе с другими западными партнерами Украины играют важную, сдерживающую роль по отношению к России. И если бы не было этой поддержки, этой сдерживающей роли, масштабы российской агрессии могли бы быть совсем другими. Но надо понимать другую вещь. Никто за нас воевать не будет. И никто не будет вмешиваться военным путем в этот конфликт. И на Донбассе, и в конфликт по поводу Крыма. Вот это тоже реальность.
И мы знаем, сейчас появились свидетельства, там кто-то верит, кто-то нет, но как бы совокупность разных источников это подтверждает. И в 2014 году, и позже Соединенные Штаты были против любых конфликтных ситуаций. Они не хотят военного конфликта с Россией. Это тоже реальность, которую надо учитывать, надо понимать. Поэтому в руках у Украины остаются прежде всего политические и правовые инструменты. И то, что представитель США в ОБСЕ занимает такую жесткую позицию, вот на мой взгляд, это очень важно. Кстати, отмечу, позиция представителя США в ОБСЕ гораздо более жесткая по отношению к России, по Крыму в частности, чем позиции многих европейских стран. Поэтому я думаю, что это тот минимум, очень важный минимум, где Соединенные Штаты оказывают важную партнерскую поддержку Украине именно по теме оккупации Крыма. Ну, вы знаете, вот сейчас в Соединенных Штатах Америки идет предвыборная кампания, там уже в сентябре будут выборы президента США. В том или ином случае это как-то повлияет на поддержку Соединенных Штатов по отношению к нашей стране в зависимости от того, кто станет президентом? Что-то изменится? Вот, это очень непростая тема, потому что, с одной стороны, есть официальная позиция американского государства, Госдепартамента, различных институций США, включая Министерство обороны, Министерство юстиции. Это позиция поддержки Украины и ее независимости, территориальной целостности, поддержки реформ в Украине, в том числе и оборонных реформ. С другой стороны, да, есть позиция двух ведущих партий США, республиканской и демократической. Есть феномен двухпартийной поддержки Украины в противостоянии с Россией. Но есть феномен Трампа. Трамп очень своеобразная личность, и его позиция по Крыму, как мы знаем, тоже очень неоднозначна. И он себе иногда позволял высказывания, которые, ну, скажу так мягко, не всегда вписывались в официальную американскую позицию. Такое было. Тем не менее, для нас принципиально важно, что несмотря вот на это своеобразие Трампа, тем не менее, все-таки, когда речь шла о конкретных решениях или о действиях Соединенных Штатов в ООН, в ОБСЕ, на других международных площадках, все-таки Соединенные Штаты действовали не импровизацией, а исходя вот из своих базовых институциональных позиций. То есть непризнание аннексии Крыма, осуждение этой аннексии и поддержка Украины в противостоянии с Россией, в том числе по крымскому вопросу. Дуже дякуємо вам. Что будет дальше, посмотрим. Да. Знаете, я был бы очень осторожен, потому что сейчас, к сожалению, нас пытаются втянуть, я имею в виду страну, вот в это предвыборное противостояние, либо на стороне Байдена, либо на стороне Трампа. Я думаю, не в интересах нашей страны втягиваться в эту предвыборную борьбу. Для нас важна поддержка США. Да, но Украине в этом вопросе нужно оставаться в нейтралитете. Правильно? Да, да. Но нейтралитет какой? Нейтралитет относительно межпартийной борьбы предвыборной в США. А вот относительно российского вопроса, крымского вопроса, тут не должно быть никакого нейтралитета. Безусловно. И здесь должна быть ценностная позиция. Прежде всего, позиция ценностей. Дуже дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на прямому зв'язку. Ну а как мне сейчас подсказывает наш выпускающий редактор, с нами на прямой связи Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, давайте обсудим следующую новость с вами. Заместитель председателя Совета Безопасности РФ Дмитрий Медведев отметил, что жителям Украины следует смириться с ситуацией, которая сложилась после 2014 года, когда Россия совершила попытку аннексии Крыма. Об этом он сказал в интервью «Комсомольской правде». Предлагаю послушать его цитату. Об Украине могу лишь сказать, что после того, что там произошло, наши отношения, естественно, изменились. Изменились они и в силу понятных причин после проведения референдума в Крыму и воссоединения Крыма с Россией. Но это не означает, что мы хотим проводить какую-то недружественную политику в отношении Украины. Нет, просто украинцы должны смириться с теми реалиями, которые существуют, и заняться урегулированием внутреннего кризиса на юго-востоке своей страны. А что думаете по поводу этого заявления? Ну, в принципе, это традиционно для российской политики заявление. То есть, ну, прошу прощения, это по принципу
я у вас что-то украл, но вы, ну, ведь ничего же страшного, мы все равно с вами дружим, мы все равно с вами соседи. То есть вопрос в том, как будет реагировать Украина. Есть два основных варианта. То есть первый вариант – это не реагировать никак, то есть зачем комментировать то, что говорят умалишенные. Вот, либо то, что лишено смысла. Второй вариант – это все-таки играть по правилам международной политики. В данном случае достаточно жесткий ответ, что господа представители России, как минимум, стоит помнить, что Крым – это украинская территория, Курилы – это японская, ну и по Калининграду можно поговорить. Мгм. Ну вот тут, когда говорится о смирении ситуации, да, вот из уст Дмитрия Пескова, есть ли в украинской власти, как вы думаете, Дмитрия Медведева, то есть в украинской власти те, кто готов смириться? Ну пока что, по крайней мере, к чести украинской власти я не вижу. Я вижу понимание, что вопрос Крыма не имеет быстрого решения, и, увы, это так и есть по состоянию на сегодня. Но учитывая, если следить по тому, как поднимается снова-таки тема Крыма в повестке, как я даже пытаются периодически плести в разговор, в том числе о Донбассе, то как раз таки я бы сказал, что пока идет осторожное прощупывание почвы в обратном направлении, то есть каким образом вернуть совместное обсуждение, либо параллельное обсуждение вопросов Крыма и Донбасса, и делать это вместе. Ну, то есть таким образом разрушить российскую успешную концепцию, которую она реализовала после 2016 года по разделению Крыма и Донбасса и отводу вопроса Крыма на, как говорится, на периферию. Мгм. Вот своими поправками в Конституцию Российской Федерации они сделали, получается, неконституционным любые переговоры о передаче земель. И вчера вот появилось еще информационное сообщение, что депутат Госдумы внес законопроект, который приравнивает к экстремизму отчуждение земель от РФ, и тем самым они предлагают привлекать к ответственности тех, кто пытается каким-то образом сказать, что та или иная территория не принадлежит России. Там предлагается посадить от 3 до 6 лет вот таких людей, которые выступают с такими призывами. Вот скажите, как-то вот то, что они вот это вот там принимают, да, у себя, там вносят поправки в свою конституцию, там пытаются вот такие законопроекты принимать, это как-то влияет на нас? Как-то в нашей борьбе это отразится? Политический дискурс самой России в первую очередь, естественно, на вопросы, в том числе на переговорную позицию, потому что в данном случае на фоне таких правок российский политик не имеет права, получается, даже теоретически говорить, ну хорошо, давайте поговорим, скажем так, о Крыме, чей Крым. То есть это уже нарушение Конституции. То есть таким образом Россия пытается создать дополнительный, если можно так выразиться, предохранитель от даже обсуждения данного вопроса. В первую очередь, как представителями российских политических элит на внешнем поле, так и внутри самой Российской Федерации, то есть в рамках внутриполитического дискурса. И учитывая то, что они так делают, то есть само собой, что это, ну, среди всего прочего, определенная неуверенность в том, что этот вопрос закрыт. То есть в Москве, вводя такие нормы, уверены, что этот вопрос рано или поздно будет подниматься раз за разом. Вот вы упоминали про Донбасс. Я вот хотела с вами обсудить еще следующее. Кремль считает, что основания для проведения нового саммита глав государств Нормандской четверки Украины, России, Германии и Франции на сегодня отсутствуют. Об этом в интервью ТАСС сообщил заместитель руководителя администрации президента РФ Дмитрий Козак. Давайте его послушаем. Никаких оснований для проведения нового саммита лидеров Нормандской четверки сегодня и при текущей позиции Украины в обозримой перспективе просто нет. Саммит можно проводить только при условии, если выполняются решения предыдущих саммитов. По состоянию на сегодня ни одна из договоренностей Парижского саммита не выполнена. Но ведь договоренности Парижского саммита не выполняются как раз-таки со стороны РФ. Нет? Каких оснований они еще ждут? Но Российская Федерация всегда выходит на переговоры после того, когда есть хотя бы готовность либо желание смотреть ее повестку. Давайте вспомним недавнюю ситуацию, а именно встречу советников, встречу, скажем, на более низком уровне, как раз-таки переговорщика в нормандском формате.
и то, что говорил и Резников, и то, что говорили уже в Москве. То есть, по большому счету, подвижек во время этой консультации не было. То есть Российская Федерация желала получить определенные, ну, если не гарантии, то, по крайней мере, готовность со стороны Украины, высказанную обсуждать политический блок. Насколько я понимаю, такой готовности даже близко не было продемонстрировано. Ну и, соответственно, для России это большое разочарование. В таком случае, если ее повестка не присутствует на саммите руководителей стран нормандской четверки, то какой смысл туда Путин ехать? Выслушивать как раз-таки то, что, ребята, давайте вы будете выполнять свое слово. Но это не слишком приятная функция для президента Российской Федерации. Мгм. А чего они, вот помните, перед первой встречей 4 лидеров в нормандском формате, они выдвигали ряд требований и условий. И говорили там про подписание формулы Штайнмайера, разведение войск на 3 пунктах. И вот эти вот требования тогда были выполнены со стороны украинской. А что на этот раз будут требовать русские, чтобы встретиться в нормандском формате? Ну, на этот раз как раз-таки то, что уже проскакивало в прессе, те инсайды, которые уже были, то есть для русских критично важно приступить к обсуждению политической составляющей как раз-таки вопроса урегулирования Донбасса. То есть оставить в стороне безопасность, оставить в стороне вывод войск и в первую очередь поговорить о политике, то есть о будущем обустройстве именно Украины, то есть какой будет Украина. Потому что если Донбасс возвращается на российских условиях, я думаю, что очевидно, что Украина меняется далеко не в лучшую для украинских патриотов сторону. Поэтому для России критично важно обсуждать именно это направление. И если из Киева нет сигналов, нет демонстрации того, что они готовы двигаться, скажем так, по такому пути, то для России сам всяческих мыслей. Мгм. Скажите, а нужен ли тогда вообще вот такой нормандский формат, если Российская Федерация выдвигает невыполнимые требования для саботажа переговорного процесса, на который Украина, понятно, пойти не может? Тогда нужен ли нам вообще такой переговорный формат, такой нормандский формат? Ну, пока что на данном этапе мы вынуждены находиться в этих рамках, потому что есть такая вещь, как слово президента. То есть я хочу напомнить, что президент Украины сказал, что мы как минимум год будем пытаться с Россией найти точки соприкосновения в переговорах. Поэтому на данном этапе это необходимо. И с точки зрения политического позиционирования в будущем, то есть даже с точки зрения обоснований, либо оснований для выхода из нормандского формата, для нас крайне важно подвести ситуацию к той точке, когда ни у кого, даже из самых, назовем так, из европейских политиков, которые относят к группе адвокатов Путина, не будет сомнений, что именно Россия саботирует выполнение решений нормандской четверки, либо выполнение договоренностей. И как только это будет, то есть на таком формате до России именно не идет навстречу, не выполняет свое слово, Украина, в принципе, через определенное время логичным образом может сказать: хорошо, давайте тогда подумаем что-нибудь другое. Но просто так, по принципу выполнять слова Ельцина, я устал и ухожу, увы, мы позволить себе такой демарш не можем пока что. Спасибо большое. Експерт Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо вам. Ну а з нами зараз на прямій зв'язі Дмитро Знегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас. Витаю вас. Да, ну вот мы только что обсуждали заявление руководителя администрации президента РФ Дмитрия Козыка, который сказал, что оснований для проведения нового саммита глав государств нормандской четверки Украины, России, Германии и Франции нет. Этих оснований, по крайней мере, потому что не выполнены предыдущие договоренности, а после встречи 4 лидеров в нормандском формате в декабре месяце. Что они пытаются этим сделать? Какие ультиматумы на этот раз будет выдвигать Российская Федерация, чтобы встретиться в нормандском формате? Юльсум, власне, ультиматумів більше ніяких не будуть, бо прозвучала чітка заява. Підсумки зустрічі в нормандському форматі, будь ласка, виконуйте взяті на себе зобов'язання. Ці зобов'язання – це імплементація формули Штайнмайера, особливий статус окупованих районів Луганської і Донецьких областей, проведення виборів і відповідна зміна в мовному законодавстві. От основний перелік питань, які, власне, і вимагають
від України ратифікувати в рамках взятих на себе зобов'язань. Скажите, Ну, а плюс вот і про по формулу тому- Штайнмайера я хочу уточнить. Просто мы сейчас уже понимаем, что из себя представляет эта формула Штайнмайера. Мы понимаем, каким образом ее мы интерпретируем, или же все-таки нет еще и вот этого понимания, что это, что она предусматривает. Есть понимание? Гюльсум, це формула Козака, автор її Козак. Давайте не називати її формула Штайнмайера. Власне, ця сама формула була свого часу запропонована Придністров'ю. Що вона передбачає фактично федералізацію України. Відмова України від євроінтеграційного курсу, відповідно, вступ в НАТО. І ось, власне, ці рамки, в яких будуть відбуватися перемовини між Україною і Росією, незважаючи на те, чи це будуть перемовини в рамках нормандської зустрічі, чи це будуть перемовини безпосередньо між Україною і Росією. Угу. Ну, понятно, на такие требования Украина пойти не может. По крайней мере, украинское гражданское пассионарное общество не позволит этому произойти, я так думаю. Тогда что будет с нормандским форматом? Юльсум, я б теж би сподівався, що українське суспільство не дасть можливості імплементації формули Штайнмайера. Але, як показують заяви, власне, представників української влади, вони готові до певних компромісів. Єдине питання, наскільки глибокі будуть ці компроміси. Власне, вже не піднімається питання, скажімо так, передачі контролю проблемної ділянки російсько-українського кордону. Лунають заяви щодо, власне, зміни мовне законодавства. І головне, про перехідний характер правосуддя на тимчасово окупованих територіях. Це, власне, називаючи речі своїми іменами, це закон про амністію, який передбачений Мінськими домовленостями. Тобто, якщо аналізувати оці всі поступки української влади, про які я назвав, то це дає, ну, скажімо, сумні такі підстави вважати, ну, сподіватися тільки на українське громадянське суспільство. А вот вы сказали про компромисс. На какой компромисс может пойти украинская власть для урегулирования ситуации на востоке Украины? Ведь если в вопросе суверенитета и территориальной целостности нашей страны не может быть каких-то компромиссов, либо вы оставляете нашу территорию, либо вы оставляете нашу территорию. И другого варианта нет? Абсолютно. Але, Гюльсум, давайте подивимося, власне, на заяву Кулеба, який говорить про те, що ті території можуть отримати повноважень занадто більше, навіть чим повноважень на момент перебування під протекторатом Російської Федерації. Поясніть, про що це йде мова? Це фактично федеративний устрій України. Це прямий натяк, якщо, власне, ми домовляємося, ми даємо вам можливість не тільки фінансових, а в першу чергу політичних преференцій. А це фактично блокуючий пакет до голосування в Верховній Раді, вищому представницькому органі України. Тоді ми будемо дійсно з вами разом радіти тому, що над Луганськом має ріджувати блакитний прапор, і взагалі питання територіального суверенітету знято з повістки дня. Якщо дійсно ще не враховувати територію анексованого Криму, про який взагалі мови не піднімають. Більше того, французькі дипломати наразі нам зробили зауваження, що не варто розглядати питання Донбасу і анексованого Криму і ставити знак рівності між ними на повістки дня. От і, власне, готовність до компромісів. Аналіз заяв українського політичного керівництва. Широкі повноваження окупованим територіям. Наскільки вони будуть широкі, для нас з вами це загадка. Всі прикриваються законом про децентралізацію. Поясніть мені, якщо немає децентралізації, власне, на контрольованих територіях, мається на увазі на територіях, власне, України, то звідки ми будемо знати, де закінчується межа децентралізації, де починається, власне, федералізація України? Питання риторичне. А какая будет позиция в этом вопросе наших западных партнеров Франции и Германии? А Франція вже, власне, висловила свої глибокі занепокоєння з приводу того, що Україна не виконує взяті на себе зобов'язання в рамках домовленості в нормандському форматі. Більше того, Франція заявила про те, що в неї є стриманий оптимізм щодо можливості проведення виборів на окупованих територіях разом з виборами, власне, на контрольованій території. Но мы же понимаем, что первый пункт Минских соглашений, прекращение огня, не выполняется. Тогда как можно говорить о выполнении остальных пунктов и выполнении договоренностей 4 лидеров в нормандском формате, если у нас есть Минск, и первый пункт прекращения огня не выполняется?
Юрсом, якщо ми подивимося останню статистику за останні 2 дні, то там фактично кількість обстрілів зменшилася. Російська Федерація таким чином показує Україні, в першу чергу країнам Заходу, про готовність до компромісів. Себто ми впливаємо на окуповані території, на так звані перші і другі армійські корпуси. Відповідно, якщо Україна дає можливість говорити про виконання взятих на себе зобов'язань, питання припинення вогню знімається з повістки дня. Більше того, якщо ми подивимося знов-таки на повістку дня, винесено питання відкриття 2 КПВВ. А це, власне, в районі Щастя, про що ми неодноразово з вами говорили в цій студії. Наскільки небезпечний цей сценарій? Якщо Україна йде на поступки і в цьому питанні, значить це і є глибина компромісів. Третє, про що ми готові домовлятися. Участки розмінування. Наразі ми погодилися на 13 ділянок щодо розмінування території. Юльсон, покажіть мені їх на мапі. У мене перше запитання, наскільки це небезпечні участки самі з військової точки зору. Чому, власне, домовленості між Росією і Україною, мається на увазі от якраз щодо розмінування території, не виносяться на загал? Тобто, ми можемо вже говорити, що Україна демонструє готовність до певних компромісів. Давайте следующую тему с вами обсудим. Агрессивные действия России против Украины серьезно подорвали евроатлантическую безопасность. Ослабление международных санкций без значительных подвижек подорвало бы авторитетность Запада и повлекло бы за собой риск дальнейшей дестабилизации. Такое мнение выразил сотрудник отдела по политическим вопросам и политике безопасности НАТО Флориан Енке. Давайте его послушаем. Давайте. Після подій в Україні і в інших точках ключем до нормалізації відносин між НАТО, Росією та Україною залишається недвозначне визнання Росією суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України. Ключ до врегулювання конфлікту на сході України у руках Москви. Окрім цього, той факт, що Росія стала агресивно вести себе в інших точках світу і теж приступила до низки гібридних нападів на країни Заходу, залишає мало поля для будь-якої нормалізації відносин між НАТО і Росією. Щоб це сталося, необхідна чітка, конструктивна зміна в діях Росії, що свідчить про дотримання міжнародного права, міжнародних зобов'язань і обов'язків Росії. Очевидно, що це повинно початися зі зміни поведінки Росії щодо України. А на каком этапе сейчас наше взаимодействие с Североатлантическим альянсе? Юльсон, давайте, по-перше, проаналізуємо заяву самого очільника НАТО. Власне, ключові слова – територіальна цілісність України і суверенітет. Погодьтеся, якщо говориться наразі про відновлення територіальної цілісності і суверенітету, то мова повинна йти не лише про окуповані райони Луганської і Донецької області, а власне і території анексованого Криму. Якщо Росія заявляє про те, що питання Криму взагалі не варто розглядати, більше того, є зміни в Конституції, які забороняють піднімати питання щодо територіальної цілісності тієї країни, то про яке відновлення суверенітету України йде мова? Це глухий кут. Юльсон, ми ніколи не погодимося на те, що Крим є анексованою територією і суб'єктом федерації, федеративним суб'єктом Російської Федерації. Відповідно, країни Заходу ніколи не визнають сам факт окупації Криму. Про яке пом'якшення тоді стосунків між НАТО і Російською Федерацією йде мова? І про яке відновлення суверенітету можна говорити? Суверенітет не поділяється на територіальні якісь одиниці. Немає суверенітету над окупованим Донбасом і, відповідно, окремо суверенітет над анексованим Кримом. Це відверта юридична дурість, безглуздість. Тому, от, власне, американські, натівські дипломати, власне, і дав відповідь на своє ж запитання. Цебто, якщо Росія демонструє неготовність на певні поступки у питанні Криму, відповідно, будь-які шляхи нормалізації відносин між Україною і Росією, в першу чергу Росією і країнами Заходу, неможливі. Угу. Относительно наших отношений с Североатлантическим альянсом, недавно мы вступили в программу расширенных возможностей. Что это нам дает?
Ільсум, ми вступаємо в програму розширених можливостей вже 20 років. Ми ніяк не вступимо. В той час, як наші сусіди Польща мали ті самі стартові позиції, як і ми. І наразі вже, здається, більше 10 років вони є членами НАТО і, відповідно, країною з розвинутою економікою. А ми досі йдемо шляхами якихось певних поступок і компромісів, шукаємо третій шлях. Що це нам дає? Власне, вступ НАТО дає нам гарантії територіальної цілісності і додатковий економічний стимул для розвитку власної економіки. Якщо ми подивимося на економіку тієї ж Польщі, то там 55% це ВВП, це власне експорт. У нас ці показники вдвічі менші. Більше того, якщо говорити наразі, то Україна є країною з проблемною економікою, де взагалі падіння реального сектору економіки в 2020 році планується на рівні 8%. Оце є плюси і мінуси вступу України в НАТО. Себто, з одного боку, ми, якщо і далі будемо демонструвати пошук третього шляху розвитку, економіка України буде перебувати в стагнаційному періоді, ми будемо постійно залежати від зовнішніх донорів у вигляді МВФ, а відповідно, якщо буде чіткий курс на євроінтеграційні процеси, то ми можемо говорити, що вже за декілька років, 5-7 років, ми можемо змінити ситуацію на краще. Мгм. Ну вот получение статуса и возможности вступления нас в программу расширенных возможностей говорит ли о том, что на нашей территории Североатлантический альянс еще больше будут проводить какие-то учения вместе с нашими военными или расположение, возможно, каких-то баз? Юсум, навчання так передбачені. Більше того, власне, цією програмою передбачено переоснащення Збройних сил України. Але разом з тим, давайте казати про те, що американські джавеліни – це все добре. Але у нас є, власне, вітчизняний військово-промисловий комплекс, який необхідно розвивати. І, власне, Україна є 10-ю країною в переліку країн-експортерів зброї. Ми жодним чином не повинні полишати цих позицій на міжнародному ринку. Тобто тут треба виходити, власне, з національних інтересів. З одного боку, не припиняти співпрацю, власне, з блоком НАТО як гарантом недоторканості наших кордонів, але разом з тим розвивати власну ВПК и властную армию. Мгм. Вы знаете, недавно состоялась первая рабочая встреча вице-премьера Ольги Стефанишиной с генеральным секретарем НАТО Янсом Столтенбергом. Давайте слушать, о чем они говорили, и продолжим. Відбулась перша робоча зустріч віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, під час якої вона передала листа від президента України Володимира Зеленського з нагоди рішення Альянсу щодо надання Україні статуса партнера розширених можливостей. Віце-прем'єрка підкреслила, що Україна готова наповнити практичним змістом і конкретними кроками свою участь у програмі розширених можливостей та прагне посилювати подальшу взаємосумісність Збройних сил України та країн-членів НАТО. Зі свого боку, генсек НАТО запевнив, що союзники дуже уважно стежать за процесами, які відбуваються в Україні, та вітають прогрес і зусилля країни в проведенні реформ. Ну, Ян Столтенберг, как вы услышали, отметил наше стремление к проведению реформ. Да? А как вы оцениваете проведение наших реформ и как вы оцениваете перспективу вступления Украины в НАТО? Ви знаєте, скептично, Гюльсум, я оцінюю. По-перше, я поясню, чому. Немає чіткої позиції, в першу чергу, політичного керівництва. А якщо політичне керівництво заявляє про те, що вступ НАТО взагалі треба виносити на загальнонаціональний референдум, це свідчить про, перше, відсутність політичної волі і небажання брати на себе персональну відповідальність. Без цього неможливо. Знов-таки, повертаючись до досвіду сусідньої Польщі, можемо сказати, що на момент вступу НАТО ідею підтримували лише 65%. Тобто приблизно той самий відсоток, як і наразі в Україні. Але була чітке розуміння у політичного керівництва країни щодо шляхів розвитку і, відповідно, бажання брати на себе персональну відповідальність. На жаль, у нас цього немає. Ми, я ще раз підкреслюю, займаємося дурнуватими ідеями пошуку третього шляху розвитку. Це хибний шлях, він веде в нікуди. Що стосується законодавчої бази щодо вступу в НАТО, на мою думку, за 20 років
її варто було все ж таки вдосконалити і зробити певні кроки, реальні кроки Гюльсум щодо власне імплементації тих рішень, які від нас вимагають Північно-Атлантичний блок. До речі, я хотів би заперечити скептикам, що вступ НАТО неможливий на момент військових конфліктів на території країни. Це відверта дурня. Тобто НАТО зацікавлена в Україні, але тут питання, наскільки сама Україна зацікавлена перебувати, власне, в лавах цього Північно-Атлантичного блоку. Наразі, якщо підсумовуючи, Гюльсум, можна сказати, що Україною зроблені конкретні кроки. Власне, витрати на оборонний сектор – це 5%, тобто це вимоги країн-членів НАТО, і вони постійно в Україні збільшуються. Для порівняння в Європі подібні відсотки – це на рівні 2,7-2,8, тобто не більше 3. В цьому плані Україна все ж таки виконує взяті на себе зобов'язання, і ми демонструємо свою готовність до відповідного реформування і Збройних сил України, і відповідності стандартів НАТО. Дуже дякую вам. Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку. Ну а зараз з нами на прямому зв'язку Світлана Заліщук, екс-радниця колишнього прем'єр-міністра Гончарука. Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот такое информационное сообщение я хочу с вами обсудить. Министерство иностранных дел планирует возобновить международный формат дискуссии по вопросу деоккупации Крыма. Об этом во время круглого стола на тему «Крым в зеркале масс-медиа» сообщила посол по особым поручениям Министерства иностранных дел Украины Надежда Цок. Давайте ее послушаем. Ми хочемо відновлювати міжнародний формат, однак його потрібно зробити більш організованим. Йде мова про певні документи, йдуть дискусії. Був період, коли ми пробували щось зробити, була підтримка західних партнерів, але не всі ідеї були реалізовані. Враховуючи наш досвід за 6 років, ми будемо й далі просувати цю тематику. Адже завтра, через рік, через 2 Крим не буде деокупований і необхідно якось систематизувати та організувати роботу, щоб наші підходи по Криму увійшли в інструментарій іноземних держав. Інакше буде складно боротись за відновлення територіальної цілісності. Для МЗС важливе формулювання «спроба анексії Криму», щоб прямо не визнавали, що Крим анексований, тому що це суперечить міжнародній позиції, нашій позиції і, в принципі, міжнародному праву. Іноземні дипломати не дуже чутливі до таких речей, однак нашими юристами було доведено, що правильно говорити «спроба анексії» – це найбільш болючий аспект. Светлана, какая это должна быть международная платформа по деоккупации Крыма и что должно входить в ее функции? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вітаю таку ініціативу, яку було озвучено МЗС. За нас це точно ніхто не зробить. Важливо, відмічу, щоб це була не просто ініціатива МЗС, а щоб це було лідерство на найвищому рівні. Я зараз говорю про президента. Щоб він особисто вірив в це, бажав це і забезпечував цей напрямок належним ресурсом. Третій момент, який я хочу зазначити, що це повинна бути стратегічна ініціатива. Є розуміння, що деокупація Криму забере десятки років. Особливо ми зараз в новій парадигмі живемо північного сусіда, відбулося обнулення Путіна, і це від нас вимагає теж побудову боротьби не на один президентський термін. І тут дуже важливо, щоб Зеленський це розумів. Тобто боротьба за Крим має не просто об'єднувати всі там проєвропейські партії в парламенті, не просто всі інституції, які існують в державі, але так само це має бути стратегія, яка об'єднає прийдешні потенційно уряди і президенти. Інакше ми будемо просто таку реалізовувати політику гойдалки, і вона ні до чого не призведе. По-четверте, я хочу сказати, що, безумовно, цей напрямок вимагає потужних ресурсів, і людських, і грошей, в тому числі, тобто бюджетних коштів. І я хочу зазначити, що вітаю ініціативу міністра закордонних справ Кулеби призначити першого свого заступника Іміне Джапарову, яка буде займатися цим напрямком. Але дуже важливо, щоб замміністра не стала ерзац цієї державної політики. І тільки так можна буде рухатися в цьому напрямку. А які б страни... Він має бути. Я думаю, що тут дуже багато чого залежить зараз від креативності державного мислення і від нашої співпраці на міжнародному рівні. Я наведу приклад для скептиків, тому що дуже часто чую, що нічого не можна зробити, треба
сидіти, склавши руки, чи там нічого не зміниться. Але подивіться на східне партнерство, яке було запроваджено 10 років тому. Тоді ніхто не міг собі уявити, що 3 країни із сусідів Європейського Союзу отримують угоди про асоціацію і безвізовий режим. Сьогодні кожен українець може це на собі відчути. Усупереч небажанню Росії, яка так само дуже активно протистояла цій політиці і з боку України, і з боку наших європейських друзів. Тому я не можу зараз означити конкретну там ініціативу, але для мене абсолютно очевидно, що Україна повинна домовитися про таке партнерство з кількома стратегічними гравцями. У мене є одна ідея, яку я хотіла поділитися, і, можливо, вам це буде цікаво. Я думаю, що зараз ми на порозі, звичайно, ж американських виборів, і оскільки я сьогодні не є членом уряду, можу дозволити собі це сказати, що ми бачимо, що Байден випереджає Трампа на 10-12% уже сьогодні. І Україна повинна бути готова до того, що якщо очільник Білого дому поміняється, ми повинні одразу, не чекаючи там року-два, як це часто буває, запропонувати певну ідею, яка буде вигідна і Україні, і яка буде цікава новому президентові Сполучених Штатів для того, щоб в тому числі показати відданість і демократичним принципам, і боротьбі з агресором на міжнародному рівні. Я думаю, що оце вікно можливостей існує, і його можна використати на міжнародній арені. Вот сейчас появилось такое информационное сообщение от вице-премьера по реинтеграции временно оккупированных территорий Алексея Резникова, который сказал, что Минские соглашения не отражают нынешних реалий и потребностей по урегулированию конфликта на Донбассе, и Западу стоит поддержать их пересмотр, что позволит реально изменить ситуацию. Что значит пересмотреть Минские соглашения и каким образом они могут быть переформатированы? Чесно кажучи, зараз важко собі уявити, що Росія може погодитися на перегляд мінських угод для того, щоб в тому числі Крим розглядався, вирішувався на цьому майданчику. Я в це особисто не вірю. Теоретично у президента була така можливість, коли він тільки став президентом. Тоді, в силу того, що мінські угоди не мають, це не є міжнародною певною конвенцією, тобто це документ з такою низькою юридичною легітимністю, він міг би використати нове вікно можливостей для того, щоб переглянути цей документ, якось переписати і так далі. Зараз навряд чи це буде можливо, але створювати новий міжнародний майданчик, в який Росія все одно не впишеться, ми це повинні розуміти. Але ми повинні вписати туди інших гравців, які так само на своєму державному рівні будуть закладати туди і кошти, і певні інституційні, наприклад, посол з питання окупації Криму міг би існувати в тих же Сполучених Штатах Америки, наприклад, чи Великобританії тієї ж, так? Оскільки відбуваються теж такі, як сказала, тектонічні зсуви в геополітиці, там в силу того, що Британія виходить з Європейського Союзу, так, їй було б цікаво все одно посилити свою роль на міжнародній арені. І в такому контексті я вірю, що могла б бути запроваджена певна ініціатива, яка б мала, по-перше, широку увагу світу, силу долученості ключових світових гравців. Поступово вона би забудовувала, напрацьовувала і документи, і вплив, і міжнародну легітимність. І зрештою, коли відкриється нове вікно можливостей, воно би вплинуло на деокупацію Криму. Дякую вам. Світлана Заліщук, екс-радниця колишнього прем'єр-міністра Гончарука, была с нами на прямом связку. И еще одна новость, которую мы хотим обсудить. Сегодня Федеральная служба по финансовому мониторингу, как стало известно России, включила в перечень террористов и экстремистов журналиста Аркадия Бабченко, покинувшего Российскую Федерацию в 2017 году. Журналист Аркадий Бабченко с нами сейчас на прямой связи. Аркадий, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Да, ну даже не знаю, поздравить вас, не поздравить. Вот вошли в клуб террористов. Как себя чувствуете? Ну как, мы теперь с вашим гендиром в одном списке. Все, я теперь по-настоящему полноправный член АТР. Мне кажется, телеканал АТР — это телеканал, где просто наивысочайшая в свете концентрация террористов, экстремистов, уголовников, осужденных и всяческих их способников и родственников. Так что все, мы теперь одна семья. Привет.
Добро пожаловать. Скажите, а как вы узнали вообще об этом? Я никак не узнал. Я вообще стою, жарю курицу. Да? У меня на курице, думаю, никакого гарнира. Думаю, что бы на гарнир сделать семейству. Думаю, вот есть у меня зеленый горошек и маринованные огурчики. Дай-ка, думаю, на гарнир пойдет. Нормально, потянем. И тут мне начинают приходить поздравления на телефон. Поздравляю, ура, молодец. Я думаю, ну да, мне самому нравится такое решение. Курица с горошком, нормально. Но вы-то откуда это узнали? Потом начинает приходить сообщение. Слушай, а дай нам, пожалуйста, комментарий. Я думаю, нифига себе, что-то как-то интересно. Вот. А потом на кухню зашла жена и дала мне по шее. И я подумал, что дело, наверное, не в огурчиках, скорее всего. Взял телефон, смотрю, а у меня там заблокирован уже Яндекс кошелек. Пришло сообщение: привет, чувак, мы тебя заблокировали. Заблокирован Сбербанк. Ну, я подумал, что опять начали вскрывать мне аккаунты, вскрывать счета, ля-ля тополя. Но потом все-таки залез в новости, смотрю, ух ты, дела-то какие, думаю. Да, вы в топ-новостях. Ёшки-макушки. Да. Но мне, честно говоря, уже подустал что-то я от топа новостей. Мне бы не попадать бы в новости. Но, тем не менее, пусть будет так, что делать. Вот у нас буквально еще 2 минутки. Я что вас хотела спросить. В 15 июля, как вот нам вчера сообщил журналист Александр Подробинник, в Российской Федерации планируются протестные акции вот из-за обнулений сроков Владимира Путина. Что вы думаете по поводу этих акций? Могут ли они перерасти в какую-то долгосрочную, масштабную какую-то акцию? Или же все-таки покричат и разойдутся? Ну какие там акции? Там и до обнуления-то с акциями было все не очень. А сейчас, смотрите, там каждый божий день посадки, обыски, аресты, захваты, ля-ля тополя. Все, режим перестал сдерживаться, ему не надо больше сдерживаться, ему не надо из себя строить никакую там условную демократию, все, он скинул маску и рейх кристаллизуется, все, ему больше незачем из себя строить какую-то демократию. Нас с вами это может интересовать только в том контексте, не в том контексте, могут там быть какие-то протестные акции или нет, ничего там не может быть. Нас это может интересовать только в том контексте, до какой степени сумасшествия дойдет этот режим и как быстро нам ждать, когда они расправятся со своими внутри, а это они их пощелкают как семечки быстро, да, и обратят уже взоры вовне. И к этому моменту бы надо быть готовым, но... Спасибо вам большое. Спасибо, Аркадий, что связались с нами, прокомментировали эту ситуацию. Аркадий Бабченко, журналист, был с нами на прямой связи, которого Федеральная служба по финансовому мониторингу России включила в перечень террористов и экстремистов. Ну а мы вынуждены, к сожалению, прощаться с вами. Буквально через несколько секунд эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на нашу страницу Facebook, Instagram, Корушкенчик.